меня ребенок идет в школу утром, вот там, она не может пройти. У нього сльози на глазах, вона не може пройти. А заважають ходити дитині до школи каналізаційні стоки, розповідає мешканка Марефи Ніна. Вонь страшна, особливо там, якщо розливається. Це ще продовбали тут канавочку, і воно пішло туди далі. За сотню метрів звідси знаходяться багатоквартирні будинки. Тут каналізаційний колектор, а поруч ось ця металева труба. Як ми можемо бачити, по ній фекалії та інші відходи стікають просто на вулицю. Із 6 двоповерхівок каналізаційні відходи стікають до ями. Якщо та заповниться, надлишок виштовхується на вулицю та розливається територією. У будівлі Мерев'янської мерії керівництво ми не застали. Першого заступника зараз немає на місці, він мені заночі також виїхав. Перший заступник міського голови згодом телефоном повідомив. Проблему знають, але остаточно вирішити її не можуть. У Мерефі не всі будинки підключені до централізованої каналізації, тому існують такі зливні ями. Двоповерхівки, про які йдеться, знаходяться на балансі ОСББ, а місто об'єднанням щороку виділяє субвенцію на ремонт та вичищення цих ям. У нас існує програма, значить, вона працює виключно по цей рік. Поддержки ОСББ. Вот у них есть накопительный фонд, который на ремонтные работы. Вот мы, вот сколько они накопили, сколько по программе городской совет им выделяет средств. Голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Олексій Малиновський телефоном заявив, що ОСББ не має достатньо коштів, аби щоразу вичищати яму. На переоснащення системи грошей також бракує. То там повинні були бути заложені очисні сооруження. Но частично они там и заложены, но полностью нету. Для того, чтобы ее выкачивать постоянно, это очень затратно. А большая часть пенсионеров, и они просто не могут себе финансово это себе позволить. Тим часом люди, які проживають поруч, переконують, проблема виникла декілька десятків років тому. Раніше відходи відкачували частіше, однак остаточно проблему так і не вирішили. Розливалась по огородам, а то така лужа там набіжала, небольша, ребенок купався в цій лужі. Артем Листопад та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».